І наш гість сьогодні – голова парламентського комітету з питань промислової політики Віктор Галасюк. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня. Почнемо з точніше, говоритимемо про економіку, власне. Почнемо з того, що Національний банк підняв облікову ставку на 1,5% до 16%. Ми пояснимо для глядачів, що що дорожче, що вища ця ставка, то дорожче банки беруть кредити у НБУ, і, відповідно, можуть зростати і кредитні ставки для населення. У Нацбанку кажуть, що це сприятиме зниженню інфляції. Проте ви таке рішення критикуєте. От давайте дуже просто пояснимо, що, на вашу думку, зміниться для українців. Безумовно, кожне економічне рішення треба перевіряти на те, чи воно створює додаткові робочі місця, чи воно зміцнює українську економіку, чи воно стримує ціни. Це рішення Нацбанку, воно негативне для суспільства і для економіки. Чому? Тому що, по-перше, здорожчують кредити в банках. Це означає погіршення конкурентоспроможності, збільшення зростання собівартості української продукції. Це значить, що буде менше робочих місць і менше інвестицій. Насправді треба робити навпаки. Від такого рішення Нацбанку виграють спекулянти, які будуть купувати так звані депозитні сертифікати, на цьому заробляти. Фактично, через це рішення Нацбанк буде більше платити комерційним банкам за те, що вони не кредитували економіку. Ми з Олегом Ляшком пропонуємо протилежне – давати довгі дешеві кредити українським виробникам для того, щоб було більше робочих місць, більше інвестицій, для того, щоб гривня зміцнювалася довгостроково. Те, що пропонує Нацбанк, замість того, щоб лікувати хворобу, фактично намагатись збивати її симптоми. Це не спрацює. Дивіться, на захист такого рішення все-таки виробники не будуть підвищувати ціни, тому що буде низьким попит. Це дійсно може дещо тримати інфляцію під контролем. І, по-друге, можуть стати більш привабливими депозити, тому що за ними можуть зрости ставки. І це прибере зайву гривню з валютного ринку. Треба аналізувати причини інфляції. В Україні не інфляція зайвого попиту. Інфляція не від того, що у людей зайві кошти. Подивіться, рівень заощаджень 0,5%. У людей немає коштів. Інфляція, зростання цін в Україні, тому що в нас висока імпортозалежність економіки, 55%. В США і в Китаї менше 20%. І інфляція в нас тому, що піднімають адміністративні тарифи на комуналку. Тому лікувати їх через облікову ставку – це економічний, вибачте, ідіотизм. Це все одно, що у хворого температура за 40, замість того, щоб його лікувати, його саджають в холодильник і кажуть, ми тобі будемо збивати температуру. От що робить Національний банк. Дивіться, зараз Нацбанком керує як виконувач обов'язків Яків Смоліх. І відомо, що президент вже вніс його кандидатуру на заміну Валерії Гонтаревої. На початку лютого, я так розумію, буде голосування. Вашій фракції ця кандидатура не подобається, тобто ви не підтримаєте. Ви знаєте, навіть справа не в кандидатурах, бо вони можуть вибирати різних виконавців, але якщо буде та сама політика, яку провадила Гонтарева, да, то це просто національне горе для економіки України, для кишені кожного українця. Ми з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії пропонуємо якісне інше рішення. Ми внесли в парламент законопроект 5303, який, до речі, співавторами до нас зайшли понад 170 народних депутатів. З різних фракцій і груп, він встановлює зміни до Конституції, якими ми хочемо переорієнтувати діяльність Національного банку. Щоб Український Національний банк, так само як Федеральна резервна система США, Центробанк Малайзії, Австралії, відповідав не лише за фінансову стабільність, чим він, до речі, не справляється, а сприяв довгостроковому економічному зростанню, поміркованому рівню ставок, щоб кредити можна було собі дозволити. І третє, найголовніше, подолання безробіття в країні. Ви можете будь-які законопроекти вносити, але на все залежить від Національного банку, це по-перше. По-друге, не факт, що ваш документ буде ухвалено. Але ми будемо цього вимагати. Я сподіваюся, що не буде хватати голосів за призначення Якова Смолія. Ми будемо ставити принциповою умовою взагалі розгляду будь-якої кандидатури. Те, що спочатку треба міняти політику і зміст монетарної політики, а потім розглядати кандидатури. Нема сенсу міняти виконавців, якщо монетарна політика буде залишатись старою. Потрібна така монетарна політика, яка створює нові робочі місця, підвищує доходи громадян, робить українську промисловість міцнішою. Зрозуміло з цим, а проте кандидатуру Якова Смолія підтримує і МВФ, і ЄБРР, і. Днів 10 тому ваш лідер Олег Ляшко казав, що його запрошував президент зустрітися і поговорити, зокрема, щодо кандидатури Смолія. Чи була така зустріч? Я знаю, що Олег Ляшко мав таку зустріч, і він принципово наполягає на прийнятті на тих змін, які пропонує команда Радикальної партії, змін до Конституції, щоб Нацбанк опікувався економічним зростанням і подоланням безробіття, допомагав владі в цьому, а не тягнув в інший бік. Голосів за Смолія може вистачити і без вас, ми це розуміємо. Йде
йдемо далі. Закон «Купуй українське, плати українцям», який просуває ваша фракція, його готують до другого читання. Цим документом, я нагадаю глядачам, ви пропонуєте надавати на тендерах переваги для тих виробників, які мають у структурі українську робочу силу, українську сировину тощо. Які поправки до другого читання? Тому що ваші колеги з інших фракцій, комітетів говорили, що потрібно підвищити прозорість цих преференцій, щоб цей закон не порушував правил конкуренції. Які ключові поправки будуть внесені? Дійсно, ми з Олегом Ляшком, як ключові автори цього законопроекту, вже внесли низку поправок, які передбачають в тому числі запровадження 5-річного довгострокового планування державних закупівель, щоб українські виробники могли планувати свої виробничі плани, могли збільшувати зайнятість, могли інвестувати у виробництво. Ми запропонували через кілька років запровадити взагалі вимогу щодо мінімального рівня локалізації 30-40, потім 60%. Тобто, якщо немає виробництва в Україні, то через 5 років ти не зможеш взагалі постачати продукцію на державні закупівлі. Ми вважаємо, що це правильно, справедливо, бо це збільшить зайнятість в Україні, це призведе до створення нових робочих місць, нових виробництв, до розвитку вже існуючих заводів. Скажіть, а ви так само будете наполягати, щоб українські виробники мали оці преференції до 40%, тобто що з бюджету, а це зайві витрати для платників податків, їм, як і раніше ви пропонували, вони могли переплачувати за їхні послуги по 40%. Ми пропонуємо зробити, як в Сполучених Штатах Америки. Ми внесли відповідні поправки до закону. Якщо українська продукція аналогічної якості до іноземної коштує на 10% дорожче, купується українська вона продукція. Вона має коштувати якщо дешевше, вона, бо дешевше виробляти коштує, в Україні. Ні, я хочу вам наголосити, що навіть якщо вона коштує дорожче на 10%, вигідно купувати українську. Тому що одразу 7 копійок повернуться в вигляді прямих податків до бюджету на першому колі, 8 копійок підуть з гривні одразу на заробітну платню українцям, тобто 15% одразу повертаються з гривні замовлення. Які підтримує більше українського виробника, промисловість, зміцнює гривню і стабілізує коли ціни. Друге читання? Я сподіваюся, що протягом півтора місяців ми доможемося прийняття цього закону в цілому. Голова парламентського комітету з промислової політики Віктор Галасюк. Просуваємося далі.